відповідно до перспективних планів, які сьогодні розробляє і робить автоматизована програма, яка на рівні держави, це система «Укрвак». Сьогодні всі, до всіх закладів були доведені показники, і вони є на сьогодні. Із інтегральних показників, які характеризують стан імунопрофілактики, слід віднести – це охоплення щеплення проти коклюшу, дифтерії, правцю, АКДП-3, дітей першого року життя, це та проти кору, паротиту, краснухи в віці 1 року і поліомієліту дітей до 1 року життя. Як ми спрацювали з цими інтегрованими показниками, ви бачите, тут вони є різні, але я хотів би, щоб ми дивилися на вакцинації проти коклюшу, дифтерії і правцю, дивилися на вакцинацію проти поліомієліту до 1 року і вакцинації проти паротиту, краснухи в віці 1 рік. Якщо подивимося на ці показники, то інтегровані показники вроді би залишаються стабільними. Але якщо дивитися на інші показники, ревакцинація, то тут слід нам дуже серйозно працювати. Показники охоплення вакцинації проти коклюшу, дифтерії, правцю дітей першого року сягає 44,6, проти кору, паротиту, краснухи дітей в віці до 1 року 47,7, проти поліомієліту до 1 року життя 42%. Наше головне завдання, щоб досягнути колективного імунітету до кінця року, вийти на 95%. І це головне завдання. Хотів би наголосити на те, щоб звернути увагу на колег, які працюють в територіальних громадах Кам'янопотоківської сільської ради, де вакцинація сягає сьогодні 33,9, Диканської селищної ради, де вакцинація сягає сьогодні 36,5, і Кардинської, де вакцинація сягає сьогодні 36,5. Слід відмітити, що є громади, бо дехто сьогодні говорить, що є недостатня вакцина, вакцина розподіляється рівномірно. Відмітити позитивну роботу сьогодні Опішнянської громади, позитивну роботу Білицької громади, позитивну роботу відмітити Полтавської, Мачухівської, Решетинівської громади, Семенівської, Хорольської, Чорнухинської і Шишацької громади. Ті колеги, які розуміють це питання, вони вживають всі заходи, щоб все-таки дитяче населення було захищено.